У нас діє така сторінка, як абітурієнт або вступник 2020, абітурієнт ОА. Тут ви можете детально, 16 слайд, розглянути специфіку кожної спеціальності, кожної освітньої професійної програми, а також отримати відповідь на ваші питання в режимі реального часу. Що стосується вступу на базі повної загальної середньої освіти, 17 слайд, у вас є можливість обрати спеціальність, так? Тобто ви вводите свої предмети зовнішнього незалежного оцінювання, які у вас є, і розраховуєте свій конкурсний бал, і також система вам пропонує, яка спеціальність, яка освітня програма вам підходить до вступу в залежності від обраних вами сертифікатів ЗНО і результатів. Крім цього, ви можете на сайті абітурієнта прочитати детально про специфіку тієї чи іншої освітньої програми. І ось теж є дуже багато відповідей на ваші поточні запитання. Наприклад, які бюджетні, небюджетні пропозиції, яка була вартість в попередньому році навчання, скільки бюджетних місць, який ліцензований обсяг. І найпоширеніше питання, яке вас може завжди цікавить, і ми віддаємо вам безпосередньо з радістю відповідь, це мінімальний прохідний бал як на державну форму навчання, так і прохідний бал на контрактну форму навчання. Але дякую Віталію Миколаєвичу, він теж допомагав мені відповідати під час теперішнього вебінару у чаті з приводу того, у вас є питання, який ж прохідний бал буде цього року. На жаль, прогнозувати чи сказати вам 100%, яким він буде, ми зараз не можемо, тому що прохідний бал того чи іншого року залежить від таких ключових моментів, як якості, скажімо так, взагалі результативності, успішності складеного ЗНО, з тих предметів, які йдуть на ту чи іншу спеціальність, від пріоритетності заяв, від взагалі кількості поданих заяв. Тому це все буде залежати в дуже більшій мірі і від вас, шановні абітурієнти. Слайд 19-й пропоную контакти нашої приймальної комісії, щоб ви в жодному випадку не боялися телефонувати зайвий раз, якщо у вас виникають якісь питання, чи писати, тому що ми зазвичай намагаємося надати вам 100% інформаційну підтримку і допомогти у вирішенні тих чи інших питань, які стосуються щодо того, яку спеціальність ви обираєте, відповідно до тих сертифікатів, які ви маєте на руках, тих предметів, які ви здаєте.